Вітаю вас! В ефірі програма «Молодіжний клуб» – програма для активних, молодих та успішних. Якщо ви прагнете досягати та перемагати, то наша програма саме для вас. Друзі, сьогодні до мене у предноворічний час завітали справжні чарівники – люди, які своїми діями розвивають наше місто – Миколаїв. Знайомтесь, Сергій Сідляр – голова комітету самоорганізації населення мікрорайону Ялти. Вітаю вас, Сергію. Я вас теж. Та Олександр Єгоров, директор літературного клубу «Фенікс». Вітаю. Розпочати нашу програму мені хотілося б саме з такого дуже цікавого приводу. Це зі святкування Дня Святого Миколая у мікрорайоні Ялти, який саме було організовано вами під вашою підтримкою та організацією, також допомогою в організації Олександра. Це свято проходило дуже яскраво, і ми також завітали на це свято, і залюбки зараз поділимось враженнями та саме матеріалом, що саме ми побачили на цьому святкуванні. Отож, переглянемо зараз наш сюжет. 18 грудня в мікрорайоні Ялти відбувся захід, присвячений зустрічі Святого Миколая та новорічним святам. В мікрорайоні була запланована концертна програма та конкурси з подарунками. До дітей завітали казкові герої, з якими вони поринули у цікаві пригоди. Взяли участь у різноманітних конкурсах. Свято запам'яталося новорічними піснями, хороводами та смачними призами. Захід відбувся за підтримки Управління у справах сім'ї, дітей та молоді Миколаївської міської ради, адміністрації Заводського району Миколаєва та депутата Миколаївської міської ради Сергія Карцева. Уже становится хорошей традицией на День Святого Николая. Мы вместе с горожанами, жителями рабочего поселка Ялты собираемся на этом стадионе, который был сдан ровно год назад, день в день. И был первым тем обещанным результатом, который был реализован. Я думаю, это такой интересный микрорайон со своей историей, определенными традициями, культурой, но при этом всем здесь живут такие же жители города, которые имеют те же потребности, как и все. И в преддверии Николая, в преддверии Нового года мы хотим поздравить местных жителей, детей, молодых людей с этим праздником, подарить им небольшие подарки, ну и самое основное, сделать для них этот праздник. Не залишилися осторонь організації свята і комітет самоорганізації робітничого селища Ялти, агенція розвитку Миколаєва в рамках проєкту «Ресурсний центр громадських ініціатив» та літературний клуб «Фенікс». Мы уже это проводим, скажем, при работе нашего комитета, это уже седьмое такое новогоднее мероприятие. С каждым годом это все улучшается, людей становится больше. Первые года, конечно, это очень нам давалось так нелегко. Люди как-то не верили, что в Ялте так могут происходить перемены. Но на сегодняшний день мы, естественно, видим вот эти все праздники, уже люди с удовольствием приходят на эти мероприятия, и вообще Ялты меняются. Почаще бы таких праздников, которые, как Святой Николай, как елочка, и даже Рождество не помешало бы для детей сделать такие хорошие мероприятия. Усі діти та дорослі мікрорайону Ялти залишились задоволеними святкуванням. Такі свята вже стали доброю традицією для мікрорайону і будуть продовжуватись надалі. Як ми бачимо, дуже яскраво пройшло це свято. Свято – День Святого Миколая. Я дуже рада, що сьогодні дійсно зі мною такі дуже чудові люди, люди, які допомагають розвиватися кожному такому шматочку нашого міста, кожному мікрорайону. І сьогодні ми поговоримо про мікрорайон Ялти, який також не стоїть на місці та постійно розвивається. І, звичайно, поговоримо трохи про це свято, День Святого Миколая, який ми тільки-но побачили, і поспілкуємось про те, наскільки складно було його організувати, що для цього знадобилося та з чим зіткнулося з приводу організації цього свята. Ну і, звичайно, хотілося б спершу також дати слово Сергію, щоб він розказав трохи про те, що
Наскільки це вже стало доброю традицією, і чи вже постійні стали такі свята, як День Святого Миколая у мікрорайоні Ялти? Да, скажу так, что в микрорайоне Ялты это уже празднование Нового года и уже Дня Святого Николая стало доброй традицией. И мы только новогодние праздники уже проводим 7-й год подряд. Люди наконец-то поверили, что в Ялтах это возможно, что в Ялтах может быть праздник. Первые года это было очень сложно. Даже вот смотря сегодня по тому, сколько уже людей приходит на эти мероприятия. Я вам скажу, к нам в Ялты приходят уже не только жители, которые живут в Ялтах, а уже приходят из соседних районов к нам в гости. И деткам интересно. И когда нам очень помогают наши спонсоры, которые проживают в нашем же районе. Это наши предприниматели с удовольствием подхватили эту инициативу, покупают нам сладкие подарки для деток. И скажу вам, первые года мы обходились буквально, это было 50 подарков. Мало люди верили, мало люди шли. Ну и население увеличивается. Сегодня нам уже и 100 подарочков маловато вижу. Поэтому, значит, все-таки праздники такие нужны. Наступного року вже, я думаю, понадобится и 200, а мабуть, и 300, и 500 подарунків. Да, вот. Поэтому у нас уже опыт есть, и мы надеемся и в дальнейшем проводить такие мероприятия, и не только новогодние. Я думаю, що це дуже важливо, і саме з цього приводу недарма з нами до нашої студії завітав директор літературного клубу «Фенікс» Олександр Єгоров, який був режисером цього заходу, яке ми тільки-но побачили, який допомагав організаційному комітету, та може розказати трохи про те, як саме проходила підготовка, чи вдалося все те, що ти запланував собі, як такий сценарист, людина, яка займалася більш культурною частиною цього заходу. Действительно, получилось все даже лучше, чем мы ожидали, потому что, когда мы смотрели прогнозы погоды, было видно то, что обещали морозы, но, честно говоря, когда мы приехали, был настолько теплый прием, то, что наши аниматоры, наши выступающие ни капельки не замерзли. Конечно, большинство не захотело приезжать, потому что было очень холодно, большинство поболели гриппом, сейчас была, к сожалению, эпидемия. Но ничего, мы приехали своей командой, мы сделали праздник для детей, и не только для детей, и для взрослых. То есть наша главная цель была, чтобы люди в очередной раз поверили в чудо. Сейчас мы приехали, мы показали такую небольшую программу, в конце была сценка, потом подарили подарки деткам, были, конечно, и хороводы, и песни, и танцы, но хотелось бы сказать то, что огромную благодарность это Федерация аматорских театров Николаева Артему Свистуну, потому что тоже выделил костюмы, был для наших аниматоров. И, значит, такой организации, как мастерская праздников, потому что ребята тоже договорились, и ребята отдали свои костюмы практически на весь день. Огромное им спасибо за маленькую-маленькую цену. Но все равно праздник прошел очень хорошо. Песни, танцы. Мы когда действительно ехали, мы думали, то, что детки будут стесняться, детки не захотят. Бачиш, як дуже добре впливає цей досвід, що вже такі свята не один рік проходять. І дійсно ми бачили, що дуже багато людей зібралось і дуже багато активних діточок. А наскільки залюбки дітки приєднувались до хороводів та приймали участь у конкурсах? Розкажіть, будь ласка, також. Детки сами подбегали и просили, давайте поиграем, давайте потанцуем, потому что это было видно, то, что, к примеру, мероприятия проведены уже не первый год. Это видно было то, что дети уже были готовы, то, что к ним приедут с таким праздником, с таким чудом, то, что они ожидали этого. И это, наоборот, даже очень хорошо, потому что у них не было ни зажимов никаких, ни стеснения. Детки раскрепощенные, хорошие, добрые. Это было очень приятно. Когда мы разговаривали уже потом на собрании нашего клуба с аниматорами, то действительно люди были в таком небольшом приятном шоке, то что действительно в Ялтах живут такие добрые и теплые люди.
Дякую за твою таку думку. Скажи, будь ласка, взагалі, наскільки волонтери залишились задоволеними від участі? Вони також приєдналися, як ми бачили, більше 15 чи скільки було осіб? Было около 15 человек, значит, были студенты в основном. Это были студенты из Университета Украина, из Университета имени Петра Могилы и Николаевского муниципального академического колледжа. Також были школяри, насколько я помню. Да. Значит, честно говоря, я не очень помню, какие именно школы принимали участие. Ну, в общем-то, ребята огромные молодцы, потому что действительно выйти в холод, в мороз, простоять на улице, провести для детей такой подарок, ну, действительно, это было представление в течение 2 часов. Это для них был этап. Ну, действительно, когда мы с ними разговаривали, говорят, нам не было холодно. Сначала было прохладно, мы мерзли, но потом, когда начали водить хороводы, петь танцы, петь песни, танцевать, действительно, люди были очень рады, то, что дети были такие... хорошие, и все согрелись, никому холодно не было, все были рады, то, что приехали в этот день и подарили людям такой праздник. Дякую, дякую за твою думку. Тепер хотіла б поспілкуватися саме з Сергієм з приводу цього свята, наскільки людям сподобалось, наскільки вони залишились задоволеними саме цим святом, тому що в них вже був досвід участі у вже 6 або навіть 7 заходах, саме днях Святого Миколая та новорічних святах. Чи сподобалось жителям мікрорайону і чи плануєте ви далі співпрацювати ще в такому більш ширшому тандемі, скажімо так, залучати ще різні громадські організації з нашого міста? Звісно. Конечно, спасибо большое и Агенции развития города Николаева, и ресурсному центру. На следующий день и в этот же день вечера многие жители мне перезванивали, встречали на улице, благодарили за то, что прошел у нас такой праздник. Тем более мы подключаем своих жителей. Вот как видели на видео, у нас есть наша такая зажигающая звездочка сейчас, Лиза Савина, которая была участником «Голос Диты». Как она прекрасно поет. Ребята, которые действительно уже готовятся к этому, готовят там стишки, песенки и готовы все участвовать в различных конкурсах, не стесняясь уже, не надо уже никого затягивать, приглашать. Поэтому люди остались очень довольны. И на будущее мы, конечно же, планируем проводить мероприятия, как я уже сказал, и не только новогодние, потому что у нас есть и другие праздники. Мы вот в прошлом году проводили, было такое у нас мероприятие «Ялты, сердце громадской инициативы». Это был день рождения нашего района. Поэтому тоже собралось у нас много людей и приглашенных было, и руководство города. Всем это понравилось, и люди довольны, что все-таки район стал развиваться. Самое важное, чтобы в это поверили. Я думаю, що це найголовніше, ви дійсно праві, тому що коли люди об'єднуються, коли люди самі починають нести активність таку, коли люди починають творити, а дійсно ми бачили у цьому сюжеті, що до організації цього концерту приєдналися не тільки громадські організації, які вже мають досвід, а є така сімейність мікрорайону, є дуже багато діточок, які приєдналась у якості артистів. І дуже приємно, що такі таланти, як учасниця «Голос Діти», Єлизавета Савіна також приймала участь, також приймали молоді танцюристи з мікрорайону. І дуже багато талановитих дітей проживає у цьому мікрорайоні. І я сподіваюся, що у таку предноворічну годину, предноворічний час, дійсно, усі телеглядачі, які переглядають зараз з нами «Молодіжний клуб», також задумуються над тим, що наступного року вони також зможуть взяти приклад з мікрорайону Ялти, поспілкуватися з Сергієм Сідляром, з'ясувати, як саме їм вдається постійно підтримувати таку активність та починати розвивати свої райони. Тому що коли усі наші мікрорайони нашого міста дійсно будуть ставати кращими і кращими завдяки саме активності жителів,
то тоді наше місто дійсно буде кращим з кращих, і ми дійсно зможемо з гордістю казати, що наше місто не тільки завдяки кількості культурних різних заходів, ми його деколи називаємо культурною столицею України, а ще й також дійсно таким дуже сімейним містом, містом, де жителі дуже тепло відносяться один до одного. І саме такі свята та праця таких людей допомагає в цьому. І я вам дуже вдячна за вашу працю, це дуже добре. І зараз, я думаю, що не тільки мені, а й усім глядачам дуже цікаво саме, що саме вже зроблено в мікрорайоні Ялти, яка праця була вже пророблена не тільки у таких святкуваннях, тому що дуже багато постає питань і для молоді, і взагалі для наших жителів міста. Це дуже багато різних питань. Наприклад, питання освітлення, питання вивозу відходів та дуже багато інших. І у вас є також дуже великий досвід у цьому, тому, будь ласка, не держіть це все, поділіться з нашими телеглядачами, з нашими друзями, які, залюбки, я сподіваюся, також будуть цей досвід приймати до себе та розвивати свої мікрорайони, свої вулиці та свої будівлі. Вы знаете, я хочу сказать, что за микрорайон Ялты можно разговаривать часами, потому что многие жители города Николаева знают этот район. Одни знают с положительной стороны, другие не совсем. Многие жители вообще не слышали, что есть такой район Ялты. Но благодаря тому, что микрорайон Ялты создан комитет самоизоляции населения, то на сегодняшний день многие уже узнали об этом районе. Это один из самых старых районов города Николаева. Историческое название еще было Попова-Балка. И благодаря комитету самоорганизации мы много смогли решить вопросов в нашем районе, потому что громада объединилась. Громада объединилась, и мы проводим на уличных собраниях, скажем, да, на конференциях жителей районов, поднимаем важные вопросы, которые выносим эти вопросы на рассмотрение власти и пытаемся эти вопросы совместно решать. Поэтому скажу вам так. В 2015 году жители микрорайона на конференции приняли свой перспективный план. Я вам его зачитаю, этот план. А это было такой у нас очень важный вопрос, что район Ялты – это промышленная зона. И мы на своем перспективном плане, это первоочередной вопрос, признать микрорайон Ялты как зону малоэтажной жилой застройки с созданием санитарно-защитной зоны от Николаевского морского порта. Второй вопрос. Вопрос регистрации жителей. В микрорайоне проживает почти половина населения без регистрации. И это создает свои сложности. Третье. Узаконивание домостроений и легализации земельных участков. В Ялтах до сих пор продаются дома и городская земля без документов. Строительство канализации в микрорайоне и проведение в порядок системы водоснабжения. В этом плане уже что-то решается. На следующий год уже нам как бы депутаты проголосовали за то, чтобы выделить на Ялты почти 3 миллиона средств для строительства канализации. Размещение опорного пункта полиции на территории района и помещение для комитета. Вопрос почти решен. Помещение построено на базе предприятия Николаева Коммунтранс. Но на сегодняшний день участковый не совсем может в свое время принимать там граждан, так как первое, что сегодня по Заводскому району два участковых. Один на центральном районе Заводского района, один Слободские Ялты. Действительно, это очень сложно. Поэтому он зачастую к нам на микрорайон даже дойти не может, чтобы решать эти вопросы. Это серьезный такой вопрос. И я думаю, что впоследствии все-таки помещение есть. И мы этот вопрос будем решать. У нас все в этом вопросе наладится. Як ми бачимо, вже є такий досить великий перелік запланованих дуже важливих дій. Ми ще
трохи продовжимо і поговоримо про те, що ще заплановано. А я хотіла б ще наголосити для усіх наших телеглядачів, що дуже важливо створювати організацію, самоорганізацію населення. Також дуже важливо робити такі органи, як ОСББ. Тобто це в нас такий орган самоорганізації власників багатоквартирних будинків. Також приєднуйтесь до цього, тому що саме від вас залежить, в якому місті ми будемо проживати і яким це місто має бути. Також ви можете переглянути наші минулі випуски, коли ми говорили про ОСББ та зустрічалися з дуже активною, молодою та амбітною людиною, яка у своєму досить молодому віці, а у віці 20 років, вже стала головою ОСББ. Тому, друзі, все в ваших руках. І, як я вже казала, що саме наша програма – це програма для активних, молодих, успішних. Тому, дійсно, приєднуйтесь, створюйте громадські організації та робіть, дійсно, такі дива кожного дня. Не тільки у предноворічний час, а створюйте дива кожного дня, працюйте над цим. І саме завдяки вам – завдяки вашій праці наше місто, наша Миколаївська область та наша держава буде ставати кращою. А я хотіла б ще повернутися до нашого плану, що саме було заплановано та прийнято активними такими жителями мікрорайону Ялти, що заплановано на 2017 рік. Да, заплановано і в цьому році вже реалізовано. Це такий найважливіший вопрос. Це будівництво дорог. В Ялтах ніколи не було дорог. В этом году мы смогли на Ялтах построить одну дорогу полную, первую ялтинскую, закончить строительство первой сквозной. Это нас соединило с цивилизацией, потому что мы не могли выехать в зимний период, особенно когда снег в город, потому что с одной стороны высокий подъем, а с другой стороны нет дороги. И до половины сделали улицу вторую сквозную, так как, опять же, почему до половины? Потому что жители до последнего не верили, что в Ялтах будут строиться дороги. И когда стали ложить дороги, люди быстренько стали приводить водопровод в порядок, перекопали улицу, поэтому, надеюсь, на следующий год мы улицу вторую закончим, вторую сквозную. И тут же сразу хочу, пользуясь случаем, поблагодарить действительно за такую колоссальную работу в этом плане нашего депутата городского совета Сергея Карцева и председателя администрации брата Заводского района, администрации Заводского района брата Сергея Вячеслава Карцева, ну и мэра города. Мы в Ялтах увидели, что с приходом Александра Сенкевича поменялись видение его к частному сектору, к отдаленным районам, и в том числе к Ялтам. В этом году никто не доделал. Это действительно произошло чудо, что у нас построились дороги. И я думаю, мы будем эти дороги развивать, потому что у нас строительство дорог, потому что у нас в перспективном плане есть еще маршрут городского транспорта через наш микрорайон. И это важно, потому что у нас проживает очень много людей пенсионного возраста, много деток, и мы очень сложно сейчас доехать до больницы, до той же администрации, поэтому маршрут через наш район уже необходимый. И есть глобальные такие вопросы. Это было строительство детской спортивной площадки, то, что выполнено уже. На сегодняшний день мы проводили это мероприятие на этой прекрасной детской спортивной площадке, которую в прошлом году сдали. И строительство храма на территории нашего района. Сегодня мы занимаемся вопросами оформления земли. Я все-таки надеюсь, что у нас есть своя община. И я все-таки надеюсь, что храм в микрорайоне Ялты мы построим. Я думаю, що у вас все обов'язково вийде. Я знаю, що у вас є ще декілька планів для саме молоді. Також ви так тихесенько промовчали, але я хочу сказати також, що саме завдяки активності мікрорайону Ялти було виграно грант
для молоді, для активної молоді, для мікрорайону від Британської ради. І такий досвід також є у мікрорайону. До цього часу завдяки активності жителів мікрорайону та комітету самоорганізації населення мікрорайону Ялти було виграно грант саме на цю площадку, яку ми бачили сьогодні, переглянули у нашому відеоряді, яка дійсно дуже гарна, яка дійсно служить зараз дуже таким яскравим майданчиком для усієї молоді та дітей на цього мікрорайону. Та, звичайно, ми сподіваємося, що дуже скоро в мікрорайоні Ялти з'явиться ще такий дуже гарний місце для досуга та дозвілля. Це вже буде сцена під відкритим небом. Друзі, а на такій ноті я зараз хотіла би сказати, що все в ваших силах. Обов'язково у цю новорічну ніч, яка вже відбудеться зовсім скоро, загадайте найважливіші бажання. Подумайте про своїх близьких, подумайте про наше місто. Недарма сьогодні ми зустрічалися справді з дійсними чарівниками, людьми, які допомагають робити наше місто, наш мікрорайон Ялти, наші різні інші мікрорайони кращими. Отож, беріть відповідальність на себе, розвивайте наше місто, розвивайтесь самі та будьте активними і успішними. З вами була програма «Молодіжний клуб». До зустрічі та хай вам щастить!